Довіра до влади та закону зникає, коли їхні представники, які скоїли злочин, залишаються безкарні. В незалежній Україні це, на жаль, не просто тенденція, а вже традиція. Злочин, за який пересічний громадянин може потрапити за грати, представник владної еліти відбувається лише переляком. Справа діамантових прокурорів стала справжнім лакмусовим папірцем реальної роботи генпрокурора Шокіна. Ще не так давно він заявляв, що це розслідування буде доведено до кінця, що це принципове питання для ГПУ. Натомість зараз відомо, що на прокурорів та працівників СБУ, які провели блискучу операцію із затримання високопосадовців ГПУ, підозрюваних у корупції, чиниться шалений тиск. Операція проводилась під керівництвом заступника генпрокурора Давида Сакварелідзе і голови СБУ Василя Грицака. За її результатами перший заступник генпрокурора Володимир Гузар доручив порушити кримінальну справу стосовно Сакварелідзе за статтею захоплення державних установ. Отже, ловити за руку чиновника-корупціонера в нашій державі, навіть якщо ти заступник генпрокурора, також небезпечно. Здається, українська Феміда позбавлена не тільки зору, а й здорового глузду. Іншою приголомшливою новиною стало закриття справи проти екс-голови партії регіонів Олександра Єфремова. Як повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк, справу закрив прокурор Зимогляд за відсутністю складу злочину. Крім того, йому повернули заставу. Не будемо забувати про оточення одіозного політика, яке підтримувало і підтримує проросійські настрої. Майже одразу Генпрокуратура спростувала інформацію про закриття справи проти Олександра Єфремова, однак зауважила, що закрили справу про екстремізм. Щодо інших звинувачень розгляд триває. Нагадаємо, що Олександр Єфремов підозрювався у скоєнні злочинів за кількома статтями Карного кодексу, а саме зловживання службовим становищем з тяжкими обставинами та службове підроблення. Про це в ефірі каналу 112 повідомив прокурор ГПУ Владислав Куценко. Під час того ж ефіру забезпечили закриття справи проти Юрія Іванющенка. Бізнесмен часів Віктора Януковича, відомий як Юра Єнакіївський, народний депутат, був оголошений у розшук. Однак суддя Дніпровського суду Микола Чаус 1 квітня постанову про розшук відмінив. На першоквітневий жарт зовсім не схоже. Не відреагувала влада на пікети за звільнення судді Чауса. Прокурор ГПУ Сергій Гробатюк в ефірі каналу 112 прокоментував таке рішення. Дійсно, є рішення на суді Дніпровського районного суду Чауса від 1 квітня, тобто сьогодні, про те, щоб скасувати постанову слідчого про оголошення розшуку Іванющенко, постанову про зупинення слідства у зв'язку з виконанням міжнародного правового доручення, а також скасувати дозвіл суду на затримання та доставку до суду Іванющенко. Сама кримінальне провадження, звичайно, не закрите, тобто підозра існує і далі Юрій Іванющенко підозрюється в вчиненні злочину, передбачено статтею 191, це розкрадання коштів державного майна і незаконному збагаченні. Вільно ходить вулицями столиці і інший одіозний політик. За якою іронією долі кум Володимира Путіна Віктор Медведчук перебрав на себе роль переговорника між Україною та ДНР ЛНР? Людина, яка фактично привела на терен України «Руську весну». Політика звинувачують у сепаратизмі, але не правоохоронні органи, які б мали це робити, а активісти. Україною прокотилася хвиля акцій «Медведчук під арешт». Пікети були під управліннями СБУ у різних містах країни. І знову ніякої реакції з боку влади. Хіба що найбільш гучних активістів посадять за грати, але не Віктора Медведчука. Після Майдану, який привів до влади сьогоднішнє керівництво держави, минуло 2 роки. Часу достатньо, аби розслідувати і покарати винних. Тих, хто голосував за диктаторські закони 16 січня, хто віддавав накази стріляти, хто допустив окупацію Криму і знищення Донбасу. Поки що за грати потрапляють активісти Автомайдану, учасники АТО, які вимагають від влади виконати обіцянки, що давались у лютому 2014 року. Цього не сталося. Сподіваємось, поки що. Олена Міщенко для програми «Контраргумент».